Привіт з Францисканської церкви у Кракові. Мене звати Уляна, і це «Хвилина з СДМ». Базиліка Святого Франциска разом з прилеглим до неї монастирем францисканського ордену – один з найстаріших та найвідоміших храмів у Кракові, розташованих у межах Старого міста. Дата заснування храму сягає початку 13 століття. Тут служив монахом святий Максиміліан Кольбе. Двічі з офіційним візитом у монастирі був папа Іван Павло ІІ у 1979 та 1991 році. Отож, перейдімо до новин. 14 квітня Польща святкувала 1050 років з часу, коли охрестився князь Мєшко I. В цей день польське князівство стало християнською державою. З нагоди цієї події папа Франциск звернувся до польського народу зі спеціальним зверненням, яке зачитав під час святкувань у Познані кардинал П'єтро Паролін. Папа підкреслив духовні плоди, які Господь виростив в Україні впродовж цілої її історії. Особливо сильне свідчення віри у часах війни та випробувань. Папа Франциск серед сотень польських святих зацитував трьох – тих, котрі у різні часи проявляли християнські чесноти або увінчалися вінцем мучеництва. Це Максиміліан Кольбе, сестра Фаустина та Іван Павло ІІ. І щодо фестивалю молоді. Понад 350 подій у 70 локаціях у Кракові відбуватимуться впродовж 26-27 липня. Серед зареєстрованих учасників найбільше з Польщі – понад 100. З інших країн найбільше учасників – з Франції 50, з Об'єднаного Королівства – більше 20 та по 16 з Італії та Бразилії. Молодь з Барбадосу, Індонезії, Південної Кореї та Південної Африки також візьме участь у фестивалі. Це була «Хвилина з СДМ» з найважливішими подіями цього тижня. Залишилось менше, аніж 100 днів до Світового дня молоді у Кракові. Будь ласка, продовжуйте молитися за нас. Побачимось наступного тижня.